Гуманітарна організація «Норвезька рада у справах біженців», партнер Одеського благодійного фонду «Маніфест миру», черговий раз привезла до Подільської громади гуманітарну допомогу для внутрішньопереміщених осіб, які проживають у нашому місті. Продовж тривалого періоду часу, практично з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, міжнародна спільнота працює пліч-о-пліч з нашою громадою, щоб зменшити страждання українців. З перших днів війни це наші добрі, гарні друзі, з якими ми співпрацюємо, і неодноразово вони до нас приїжджають і співпрацюють з Центром надання соціальних послуг «Родина», і з Центром соціальних служб, і з нашою громадською організацією ветеранів, допомагають всім. Тобто охопляють своєю допомогою благодійною всі незахищені верстви нашої громади, за що їм щира вдячність. І від Подільської громади ми давали подяку хлопцям за таку інтенсивну і гарну роботу. Це такі люди, які чують нас. І завжди, якщо виникає якась така потреба, вони завжди. І так напередодні, спілкуючись з керівництвом громадської організації, ми розказали про свою потребу, про те, що люди потребують набори з хімії, особистої гігієни, а також продовольчі набори. Нам не було відмовлено, даний був день на те, щоб ми склали списки, потребу. І сьогодні хлопці приїхали, і ви бачите, люди отримують те, що дійсно їм необхідно, за що щира вдячність. І ми завжди співпрацюємо, і я впевнена, подальше будемо активно і плідно співпрацювати. Головне завдання фонду – це надавати їжу і засоби гігієни, які є предметами першої необхідності для 2225 чоловік та 470 постраждалих сімей, які проживають в громаді та перебувають на обліку. Цього разу «Маніфест миру» привіз 150 продуктових наборів вагою 21 кілограм, які є екстреною необхідною допомогою. У кожен такий набір входять як їжа, так і гігієнічні набори та побутова хімія. На сьогодні більше ніж 840 родин вже їх отримали. Громади ми співпрацюємо, як ви сказали, з перших днів. Знаємо, що Подольськ дуже багато приїжджає. ВПО приїжджають, але списки завжди обновляються, стараємось, щоб люди мінялися, котрі отримують. Є ті, хто декілька разів отримують, але ми розуміємо, що ми теж там на місяць здаємо, наприклад, продуктів. Тому тісно співпрацюємо, стараємось покрити. Я розумію, що не всі попадають під ці списки, теж є фільтрація. Їздили по Подільському району, самі СЖОшні сім'ї, які нуждаються, які мали забезпечення, їхні потреби теж закривали. Стараємося обхватити всі верстви населення, які опинили в зоні ризика. Але це ВПО, сьогодні життєві обстоятельства і люди з інвалідністю. Це перші в розділі категорії, з якими ми працюємо. Завдяки нашим партнерам благодійного фонду «Маніфест миру» 470 сім'ї здатні протистояти гуманітарній кризі. Щойно отримали допомогу. Я бачу, що ви розібрали вже ящики. Так. Як вам? Допомога завжди, «Маніфест миру» видає, нам допомагає, то гарна допомога. І тлущене молоко для дітей, і крупи, і масло підсолнечне, і сахар, соль. Тобто все саме таке необхідне. Макарони, гречка, рис. Ну, консерви є? Консерви є, так. Консерви є, тушонка, рибні консерви. Другий пакет? Другий пакет іде в сумці. Значить, також тут хімія, і зубні пасти, чистящі рукавички, мила, жіночі, гігієна жіноча, мусорні, ну, так все, що необхідно по господарству. Я хочу подякувати за таку допомогу, тому що це завжди для нас підтримка. І нам завжди нагадують, що про нас не забувають, що навіть у скруті нам завжди допомагають і місто, і от «Маніфест миру» привозять, нам допомогу дають. Тому ми щиро дякуємо за вашу допомогу, за вашу підтримку, за ваші теплі серця. Дякую. Большое вам спасибо. Подарки очень хорошие к Новому году. Ну как? Ну, от всех переселенцев. Очень хороший паёк. Очень спасибо. Все тут есть. Все. Хотіла б дуже подякувати хлопцям, які допомагають нам і взагалі цій організації за гуманітарну допомогу, яка зараз дуже нам не потрібна.
Цього ж дня координаційний гуманітарний штаб Подільська отримав продукти харчування від обласної військової адміністрації, яка надала 3 тонни 600 кілограмів борошна, 1400 кілограмів гороху, 2160 кілограмів рису та 720 бутилок олії. Буде 720 продуктових наборів. Ми будемо їх розподіляти відповідно поданих запросів, клопотань і будемо видавати внутрішньопереміщеним особам, які теж будуть додзвонені і сповіщені про час і дату отримання цих продуктових наборів. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.